в лузі, красна каліна, святий вечір. Кресніже того, Дашечка у батька, святий вечір. По двору ходила, весь двор окресила, святий вечір. У сені вийшла, сені зазелі, святий вечір. У хату вийшла, стали стояли, святий вечір. Стали стояли, позастілани, святий вечір. Поза столами пани сиділи, святий вечір. Пани сиділи, в її питали, святий вечір. Чи ти царовна, чи калеровна, святий вечір. Я не царовна, не калеровна, святий вечір. Батькова дочка, як вишенечка, святий вечір. Матчина дочка, як ягодочка, святий вечір. Святий вечір, щедрий вечір, добрим людям, на здоров'я. Калеровна спеціальна, я сказав, бо баба мене вчила не королівна, а калеровна. Да.